Юрій Чижмарь, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Шановні колеги, зрозуміло, що ми повинні поважати наших пенсіонерів, особливо ті, які за свою трудову діяльність, життєвий шлях зробили багато для України, як в трудових подвигах, так і військових. Але, на жаль, ми постійно говоримо про якісь заслужені пенсії, хоча я пам'ятаю, як вчора в нас виступала тут Корчак, яка собі заслужено виписувала 200 тисяч гривень зарплати за роботу, яку вона не робила. І в мене відчуття, що половина пенсіонерів із заслуженими пенсіями приблизно так само їх і отримували. Тому нам треба визначитись, ну чим гірша, скажімо, працівниця залізної дороги, яка 30 років ставила шпали, вона отримує соціальну пенсію, а людина, яка сиділа в кабінеті, виявляється, робила не за високу зарплату, а робила великі заслуги перед державою. Радикальна партія вимагає іншого підходу. Ми повинні підняти пенсії, ми повинні думати про тих, хто сьогодні отримує ті півмільйона людей, які отримують всього лише 947 гривень пенсії, на які прожити не можна аж ніяк. Ми повинні думати про тих людей, яким з 12-го року не перераховують пенсії за великий стаж роботи. Ми повинні думати про те, що сьогодні ми повинні підняти як мінімум до 2-2,5 тисяч гривень пенсію кожному пенсіонеру. Тому що на такі пенсії вижити пенсіонер не може, він не може допрацьовувати. А ми думаємо про що? Про підвищення пенсійного віку, ми думаємо про замороження соціальних видатків на пенсіонерів. Це не є соціальною політикою. Наша Конституція чітко передбачає, Україна є соціальною державою. І турбота про слабшого – це перше завдання нашого парламента. Тому, не заперечуючи, що цей закон треба підтримати, хотів би звернути увагу Міністерства соціальної політики на глобальне питання пенсійної реформи. І якщо вже розглядають ці питання, то ми повинні відійти від пенсії за заслуги до нормальної, якісної, забезпеченої пенсії для кожного пенсіонера. Дякую.